Ну, бачите, вже горошок. А вона, мабуть, вчора показувала. Вчора теж попрацювала кицька добротно. Горошок весь попідгортала, той. Ну, коротше, щось позрихляла, розрихляла. Залили вчора малину добротно, дві поливалки поставили. Бачите, тут аж болото стоїть. Думаю. Ось, а тут вона вже, що? А, жуки, мабуть, збирає. Жуків море, блін. Що да? Цікаве, що? Та картошка, що мама принесла. Ну? На ньому практично нет жука. Він какой-то, если есть, то тухленький, практически яйца свої не отлаживают. На том, ось там, де не де. Угу. А от то, що ми досаджували, там капец, там все усіє. Понимаєш? Угу. Мабуть, та картошка, що мама принесла, була зарані протравлена. Ну, понял, да? Да, може бути. Є ж така фігня, що протравлюється. Може бути. Прежде, чем його подгорнуть, то надо ж собрати оце все, понимаєш, і подавити цього козлота. Ну да, ну да. Тут це ще я тебе скажу, що це практично нічого. Там у нас на той картошці прямо один на одно. Кошмар, вітер, блин. А ти присядь. Та що то? А тут усе бачиш? Практично нема. Ну да, це добре. Ні, ну там з краю, да? Там з краю я вчора теж задавив. От там з краю, от десяток. Тут картошка, скажу, да, да, Сашка. Угу. А от це, що мама, я ж кажу, що поначалу ми сиділи, то жука почти нету. І ось я дивлюсь по листикам, почти вони ніде не насадили своїх яїць. Угу. Тобто вона чи протравлена їм не нравиться, чи я не знаю. Ось от де-не-де, і так воно погано вони понасаджували їх, що капець. Угу. Ну, в основному я бачу снушающихся. И что самое интересное, они возле картошки пытаются их детей своих рассадить. Все, бачите? Даже не на картошку, а под возле люки. Картошки. Наломаем им сейчас все. Оп, хоп. Шо, вот это мне дуже подумается. Ты что? Я вначале, когда начала собирать, думаю, ну все. Угу. А вот я вышла сюда на всю картошку. Вот тут нема ничего. Ось один и дев они там что-то насадили. А там же давить приходилось, прямо на листочки. Ведро переворачивать, вот с клавишек какой-то положить. А. Ну вот там некуда камушки. Да земли можно кинуть. Короче, я выключаю. Ну что, дело движется. Правда, кошмар какой-то, да? Я замахалась капустой. Все, кице кажу, хай сюда в тенек, бо ну его в баню. Всі пам'ять, як мама розказувала про Йойки на гніздо? Ага. Я його, правда, по-другому трошки тільки що називала. Прийшла і шрухнула. Сану, хорошо, що не до кінця всіла. Зайди сюди. Тут так класно все. Після... Подивися. Мама. Ось воно. Дивись, акуратно не все це. А, я якраз теж хотів сюди сісти. На, його зрубай. Ну, у мене вже сил не було. На, водичку. Ти подиви, як класно, як сідаєш. Так, да, так, да, так. Да. У нас тут раніше була гарна ця... вишня, але вона вже стара, бачите, яка. Тут, розумієте, її можна було б залишити, але просто, ребятки, вже достало. Вишняка куча, і вона те, що стара, вона, ну, вона, бачите, вже ніяка. То такі листя були, що нічого видно не було, так? Да, да. Коли вона розцейкувалась, тут сідаєш під цією веткою, і взагалі навіть не видно на огород нічого. Ось такі рясні були вишні, листя і все остальне. Воно, нові ветки, бачиш, вони добрі пішли. Воно. Угу. Молоді. Ось, молоді. А ця вже все, вона воно сохне. Вона вже все. Ні, треба убрати, бо, ребята, це просто кошмар. Пару вишеньок, ну, впало, косточки. І все. Косточки вітром здуло туди на город. Угу. І воно там таке починає. Усе, що казати, усе ж вишняк. Усе, да. Бачите, і ми його травимо. Травим. Воно такими росте, що мама дорога. Ну, бо косточки. А воно, бачите, вже не вишня, воно покажи. Це ж не вийшло вже. Та це да, ж ерунда. Воно. Ні, ну вони трошки набралися, звісно. Колись вони були класні. Даже дівчата ото збирали і їх відносили. Ну, як продавали, ото приймали вішні. Що вони... там, на голові трендець? Я думаю, що у мене на багатах гірше. Дивись. Я ж так зробив усе сьогодні красиво. Помив голову, на, поставив. Що я красиво? Ти красиво, так. Да. Пипець, блін, красна, як рак. Де ми красиво прийшли. Мені тварятка залишилося зробити все. Да, я да. Буду молодець. Я в общем, так... зусиллями зібрали. Ту картошку так зарила, що мама дара. Хай вона тільки попробує, в мене померзла. Угу. Та ні, якщо чесно, все ж позбирали,
воно на поверхні лежить. Ось так розвита ця картопля. Як вона проростає, я не знаю. Це жесть. Треба було трішки глубже робити рівчаки, поняли? У нас плуг не такий. Ну, коротше, не такий глибокий і не так робить. Плуг не для того. Плуг має бути двойний, щоб робити рівчак. А в нас він одинарний. Ну, поняли, на дві сторони розгортати. То так, да, я плугом пройшовся, а потім сапкою. Ну, коротше, воно що плугом, що сапкою, одно фіхствіно. Нормально. Зараз, якщо його добре підгорнуть, земля пухенька, добре підгорнуться, це вся картопля буде зверху. Нормально. Просто її треба добре-добре підгортати. Хорошо, да. Що земля, я ще междурядя широке зробили, ну, не дуже вузеньке, що є, де землю цю брати. Ну, понятно, а як же по-другому? Ну, мама хотіла ще ближче. Куди ближче? Все, посиділи, відпочили. Оба. Йдемо далі працювати. Помічтали. Ой, так клас, може. Киця каже, от спиляємо дерево і не буде тінька, де присісти на городі. Кажу, драсся, а оце що? А оце що? Будуть, будуть. Ще трохи, пару років, і буде в нас чудовий, гарний, здоровий сад. Посадимо, поставимо, знаєте, стільці якісь такі. От, зробимо сільські. Ну, то як ви знаєте, то в колишок вкапується кол, доска і маленький стілець, щоб зайти, відпочити, ось, і любуватись своєю працею. На огород дивитись і так далі. Киця каже, там у мене крижовник уже, йо-майо, пішов. Каже, їсти можна. Йдемо перевіряти. Ух ти, йо-майо. Та-да. Це ж надо. Ну він ще, мабуть, його не готовий. Оце більше всього я люблю його їсти з куща. Немного приплямкувати, поняли? Тому не обіжайтесь. Не ображайтесь. Воно так вкусніше. Да? Ну, зеленувати ще, звісно. Ну, то я, не дай Боже, мороз. Та-да, не дай Бог мороз, звісно, буде срака. Ні-ні, він ще зелений. Ну, та він який був, який? Да, добрий, гарний. Оце чи попікся, чи що? Клас. Да. Та-да, не дай Бог мороз, ти що. Це просто кошмар буде. Може ж все вже пішло, все вже є. Всі плоди. Абрикоски, дивіться, які вже. Ой, крижовник, звісно, да. Черешенька. Обожнюю черешні. Особливо жовті. Пам'ятаю, блін, в дитинстві їх лупив геть вообще. Як ви знаєте, до цього. До туалету. От. Так любив. Да. Ладно, що показувати по несколько раз. Я ж вам вже був. Ми вже з вами були на городі, в саду. Тут теж абрикоски, бачите, ці менші. І навіть оця наша річка. Ось, яку ми викопали. Ну, викопали в лісопосадці. Ось. Абрикоси. За нею трошки ухажували, чистили. Вона ні разу нам не плодоносила. І цей рік. Ось все, будь ласка. Дивіться. Хоп. І є абрикоски, бачите? Ось. Ось, так, коротше. І вони є, слава Богу, вони є. Ось тільки, бачите, якась біда, блін, з деревом, дивіться. Дивіться, некоторі ветки беруть і просто тупо сохнуть. Як оцей маніульоз, блін, похоже. Але ж не може бути, йому. Наші дощів не було страшних.
Да ёшкин кот, все. Что, ребята, закончили работу, я вон помыла голову, ничего еще не сушила, так хорошо, прямо капать. И не верится, что сегодня будет похолодание. Жара стоит неимоверная. Мы, видите, сеточку прицепили от этих, от мух, да, потому что эти собаки его туда-сюда их все таскают. И сюда ему по походному есть. Сейчас покажу. Хузяйка наварила мивины. Але в нас не цей. Ну, у нас необычна мівіна. Да. Вона у нас з сушеними овочами, віддільно з сушеними овочами. Плюс там дофіга зелені. Бо я просто так мівіну не їм. А от якщо отак от багато тут зелені накидати і ще щось, то да. Ну тут морковка, цибулька. Сушена, да. О, ну, отдельно, кроме цього. І по половинці, коротше, ми кидаємо оцю фігню. А, да, да, да. Оцю фігню ми кидаємо тільки половинку. Так. От. А заливаємо води як норму, щоб, ну, коротше. Коротше, об'єдки, остатки в нас ось колбаски, копченої курочки, сирочку. Хто це ковернув це так? Ти? Я? Да. Там твоя запчасть була вкусна. Там вкусняшна моя запчасть була така. Ще там один лоточок є цього. Да? Да, ну, і варені яйця хватає. Крашені вже закінчилися. Ось так, що залишилися такі біленькі. Трішки воно помідори, трішки зелені. Оце вже нова цибулька, та, що ми саджали. Ну, поняли, так? Да? Не та, що сімейка, а та, що вже саджали. Класно. Вже така величенька. Вже розріжати треба, так? Да, так, розріжати вже треба. І це саме головне. Колі копченості, бачите? А в мене саме-саме головне те, що я люблю. Це дві косточки. Це як подарунок для мене. Коляшизма. Це ж саме вкусне, посидіть, посмакувати ці косточки. Ну що? Ну зай, ну я ж їх люблю. Страшне діло. Коротше, сідаємо їсти. Зараз поїмо. Дай Боже, ще встигнемо. Мені треба піти там по цибульки прибігтися. Ну, коротше, ще треба поробити. Ну, картоплю ми закопали добротно, так? Підготували, так сказати, до морозів. Все, всім приємного, хто їсть з нами. Всім смачного. Так, ребятки, суне до нас. Ну, вже, правда, 6 вечора. Запрятали оці цвіточки, щоб не побило. О. Ігрушки, собирайте, давайте і ваші ігрушки. Що я должна собирати? На. Ти должна собирати, да. Ну, конечно. Скажи. Я должна. Ми не вміємо, ми вміємо розкидувати. Все, ці понакривали теплички, тут накрили. О. Ти це всі підгорнула, перці, як можна, як умога, поняли, як умога. Підверх. Ой-ой-ой, ви бачили це? Коротше, да, як і казали. Молнії. Ну, правда, град щось не обіцяють на цьому, на синоптиках всяких. Ось, а, блін. А по новостям сказали, що буде град. Ну, гримить добротно, звісно. Я кажу, давай трошки постоїмо, подивимось, поки, ну, поки воно далеко. Бо потім, понятне діло, рядом страшно стояти, коли вона знімати і взагалі дивитися, коли вона так лупе. Хочеться в хату сховатися, блін. І, коротше, щось дав, щось таке воно суне, блін. Ух ти, йошкін кот, ви бачили це? Зараз должно шандарахнути. Оце да, оце сіла, йо-моє, йошкін. О, Боже. Да, вже близько. Ну, коротше, щоб ви розуміли, воно суне отак звідти. Поняли? З західу України. О. Спочатку ми думали, що воно обійде нас стороною, тому що от там таке пішло, потягнуло, страшне, коротше. Ось. Отак мімо пройшло, блін. А потім ось до нас суне, і отам воно таке мутне, а то вже, скоріше всього, лушпари дощ. Не знаю, це, звісно, штука страшна, молнія. Да, зараз іду. Молнія штука, звісно, страшна, але вона така красива, блін. І після неї такий запах хороший стоїть, такий, знаєте, воздух розряжений чи заряжений. Ну, коротше, просто кайф.
все, далі, мабуть, буду показувати з вікна. О, починає капати. Ух. Воно, бачите? А зовсім недавно воно було таке. Буквально 20 хвилин тому. Ну що, ось він і пішов. Ось і пішов дощику, дощику. Да, та щоб тільки був дощ. Ну, температура, дивіться, яка температура. 23 градуса чи 22. Ось. Дощик прохладний, звісно. Це ще, як обично, нас краєм обійде і все. Желательно, щоб це і обійшов краєм. Як його там? Град? Да. Та желательно, щоб його взагалі не було. На нашій країні. Ну, от града все позакривали зараз. Угу. Лучше перед дітьми. Ну, звісно, ти що? Блін, що це таке, зараз? Що? А, удлинитель? Забирай. Серединка на половинку йдеш. Ну, під кришею ж наче. Та де ж воно наче? Ой, я блимаю, капець, блін. Йо-моё. Воно. Це вже десь рядочком. Та рядом усе прям да, над нами походу. Як і обіцяли, з грозами. А? Та да, добротно попрацювали, посапали, позрихлили. І опять мозолі, що більше не давило. Покривали. На мозоль на мозолі називається. Ой, капецький це. Що ти хочеш? Що? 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 Хочу по лапі, я це що? Ти, блін? Да. Дурак. Жук, блін. Дурашка. Жучара він. Блін, ну свіжість класна, вообще. Свіжість просто шикарна. Що? Влетіла на ту парку. Над нами, походу, долбанула дорогу. Ой, думав, сюди піти подивитися. Ага. Подивлюсь на вікно навстіж. Краще так. Хоча не заливає. Не заливає. Хай напитується хата. Ой, дивіться, це ж після того дощу. Ну, ладно, наче не видно. Йо-моє. Ні, що слава Богу, він наче такий, ну, нормальний. Поки не страшний, знаєте, як ото буває. Ух. Ага, ну там лупа конь, ой, там походу лупа добротно. Треба закривати, все, вже затікає. Я не знаю, там вам не видно, но лупа, блін, конкретно. Нас опять просто цим, як його сказати, стороною проходить. Ого! Ого! Аж вікно гудить. Йо-моё! І пішло туди, а над нами така як пустота. Пустота? Пустота. Що, ребятки, 15 хвилин. 15 хвилин і щось я бачу, вже якось дуже світло, ну, становиться. Воно усе. Ой. Тут ой. Замовлення. Воно проходить, я ж кажу, воно більше на город тягне і тягне туди, на ту сторону. А в нас якась дірка образувалася. Ні-ні-ні, сказали, що буде дуже довго. Сила. Ох, ребятки, тут ось як долбануло рядом. Ну, я аж скрикнула, блін. Да, кися аж підпригнула, блін. Ну, воно таке гу-гу-гу-гу. Та, ну, так шандарахнуло, іменно не цвітом, поняли, а звуком. Та й звуком, і що? Ніде, то воно там же мокре. Ну, зараз за тобою, куди ви? Куди ви собралися? Мокре. Та я ж хочу глянути, де що.
О, там щось пусто, блін. Я ж кажу, там воно на город так пішло. Ну да, там темно. Там темно, у нас дирка. Нам не надо. Блін. Та може там далі йде? Ні, ну воно трошки, звісно, намочило. Ух! Яка сила, блін. Оце сила, да? Ох і сила. Силюща, блін. Просто обалдеть можна. О, зато комаря ось, смотри, скільки. Угу. Якісь мошки-букашки. Мошки-букашки. Так, пошла, короче, купатися. Давай. Ось оце, що ти побачила. Я дошла. Так, що, ви йдете зі мною, чи ні? Чи ви будете тут? О, воно там, така що була. Ззаді. Ага. Ловітель цих. Ловітель молні. Зайка, ти стільки перезаписуєш, що його тут буде? Та повирізаєш. Ось все воно. Капець. Дивіться, яке небо, ребятки. Таке воно, таке якась штука така. Да, так, бачите, так. Вообще, да? Ну це так воно накрутило, да? Красиво, вообще, наче море якесь в хвилі здорові такі спиною. Тільки на небі.